Олег Покальчук – соціальний та військовий психолог, публіцист. З того, що я бачу, що використовується, явно чи в темно, це створення пулу відбілювачів хороших русських. З Арестовича починаючи, та його візит в Тарту, і ця конференція, і так далі, його безумовно розкрутка і підняття на європейський рівень цієї тематики. У нього ж цілий тур, він сам про це говорив. Правильно. Вони не ділять чітко ситуацію на ворожу і дружню. Там, де змикаються інтереси російські, європейські, американські, там вони діють спільно. Відбілювання теми хороших русських на тактичному рівні має протилежні інтереси, а на стратегічному подібні. Тобто, в принципі, там Захід, Америка не дуже хоче деструкції Росії в тому вигляді, в якому ми її хотіли. Росіяни так само, значить, хочуть чогось другого, і тут не збігаються інтереси, і вони, в принципі, один одного підтримують. І ну, так працюється не тільки в цій війні, вона завжди так є. При тому, що самі актори цієї вистави, будучи людьми достатньо розумними і освіченими, не позбавлені марнославства і очікування політичних перспектив. І тут, якби, ну, воно все складається докупи. Оце я бачу результат хорошої інформаційної операції, при якому win-win. Виграють всі. А якщо до відбілювання повернутися хороших росіян, які вектори є? Я бачу культурний, умовно, вектор, коли там Андрій Курков, Маша Гесен. Це так само ж в цьому векторі виходить. Тому що це зав'язало дискусію в суспільстві, звучать голоси про якісь паттерни. Якби Курков не почав відповідати на це, намагаючись раціонально пояснити, що він мав на увазі, ніхто би цього не помітив. Ну, Курков десятиріччями він живе практично на Заході, він відома там людина, я перекладаю. Господи, люди, які там повіжали 20-30 років тому ці росіяни за кордон, вони вже давно вже ніякі там не русські. Те, що у них там по недорозумінню лишилися російські прізвища, ну це їхня карма така нещасна. Це інша історія. А ми мішаємо тут Куркова і таких живчиків політичних, це різні історії. І, до речі, не він перший. До цього часу ще були якісь такі речі. З Антроповичем було і так далі. Власне, які підхоплюють і розкручують. Давайте ми це діло покрутимо. Але в першу чергу все-таки підхоплюють чутлива аудиторія російськомовна, українська, яка от, значить, буде вона така принципіальна. Ми, звісно, за Україну, но. І оце одно, це вони починають розносити. І 100% серед цієї аудиторії теж є ну, правильна агентура, яка ми це діка додати. Треба ж чуть-чуть змінити вектор. Що робить агент впливу? Він не міняє повністю орієнтацію цільової аудиторії, серед якої він працює. Він чуть-чуть зміняє напрямну, так, щоб це було непомітно. І талановитий оператор, він робиться таким чином, наче його цільова аудиторія сама до цього додумалася. А він каже, оця от серед тих ідей, що ви сказали, оця ідея головна. Це дуже правильно. Ну, от я бачу, що після ось цього скандалу з'явився чіткий вектор, якого раніше настільки чітко не було. Це вектор, а давайте випрацюємо критерії, за якими з хорошими росіянами можна говорити, які мені. Це абсолютно логічне, з одного боку, висновок, а з іншого боку, таке враження, що воно якраз зараз підштовхнулося і з'явилося. Правильно, але це внутріполітичний вектор, тому що очевидно, що під якісь гіпотетичні політичні вибори партія русскоязичних українців або людей такого, значить, ліберального, називаємо це так, складу мислення, вона якимось чином її треба окучувати цю аудиторію, бо вона реально існує, це правда. Чи такими методами чи так, чи це наш чиїсь там такий складний, геніальний стратегічний задум український, ми не знаємо. Я думаю, швидше, що ні. Що ці хлопці, як кажуть, всі не дурні дівчата, вони самі собі організують і свою преференцію узискають, ще й будуть важелем впливу. А вже далі, коли це важелі є, його можна купити далі, ну, недорого. Краще купувати вже структуру політичну, яка сформувалася, ніж працювати з кожним з цих амбітних людей поодинці. Це неефективно. Хай вони це значить, домовляться, організуються, будуть тиснути на владу, боротися за демократію. Нехай. А потім можна оптом якось там це діло вже. Окей, а в чому тоді ось ця операція по відбілюванню? Які ви бачите якісь її етапи, прояви і так далі? Ну, у неї ж було кілька заходів. І попередні всі були невдалі. Перші були блогери, ці російські, вони прокатило, тому що вони дуже були прямі і примітивні. І розказували якісь байки. Вони розказували, як нам жити. Оце різонувало. Власне, вони починали повчати і почали роздавати безапеляційні поради. І цьому була їхня помилка, тому що вони силалися там на якісь там пеблади з Капітолії, вже вещають, наче ці всі якісь там повилазили якісь, ну, з якогось там Брайтона люди, чи чорт знає звідки. І там оце вони зображають себе там ветеранів всього там, і так далі. І вони
не пролізло, тому що як тільки українці починають повчати, то вони вже включаються якби просто архетип український, що минуточку, що за фігня, що це ви нам напарюєте. Тому воно здулося. Другий етап після них це була активізація наших внутрішніх таких ведучих, значить, російськомовних, які вони ну тут і російською, і українською, але ми розуміємо, що історично, якби і по генерації контенту, вони російськомовні. Значить, це крутилося. Стало зрозуміло, що не все одно їхня аудиторія не росте, не збільшується. Але вони перетиналися, тому що якраз ці російськомовні ведучі, да. Я скажу, що це був Гордон, Влащенко і так далі, вони абсолютно брали тих же хороших росіян. Ви самі назвали ці прізвища, правильно. Але дивіться, що відбулося. Відбулося не підсилення одних іншим, а взаємне поглинання. Тому що ці аудиторії, в принципі, ідентичні. Я думаю, що якщо якісь оператори впливу про це думали, вони розраховували на так звану синергію. Ну, синергія – це до великої міри міф. Там повинні, в фізиці то є таке явище, але для цього повинні бути дуже чіткі передумови, чітко прораховані. А відбулося взаємне поглинання. Ну, якби вони там мене от разом там обнялися якби інформаційно, і такий клінч вийшов, і не пішло. І зараз третій етап. Зараз третій етап, коли включилася міжнародна агентура російська, яка, власне, активізувала російську діаспору, назвемо це так, ліберального розливу. Що відбувається? З одного боку, нас кошмарять тим, що є огидні кацапи, які повиїжджають на Захід і ненавидять, там, б'ють українців і так далі. Але ж є і хороші русські. От вони, бачите, нікого не б'ють, не ображають, не плюються. От вони такі, більше вони постраждали від режиму теж там. І вони якось думають, або вони дуже постраждали. Або вони постраждали взагалі. Ну, все ж, хто в Росії народився, він вже постраждав від режиму просто автоматично, по факту народження. І от до них приїжджають якби, люди теж, там, от всі інтелектуали, є про що поговорити, як оце обустроїти Росію. Значить, ну, там так не говорить, це обмовка по Фрейду. От. Але в голові це приблизно так це звучить. Тобто вони говорять про те, як там припинити війну, чи як оце все. Європейці, значить, заливаються сльозами захоплення від цього всього. Кажуть, які ж ви хороші. Ну, нарешті. Оце ж, значить, фух, значить, визнали з нас, що цей стрес, що завтра буде ядерна війна. Путін сказав, що вже пора, значить, там, значить, це Сибір, Америка, ми всі згоримо. А ви, значить, наші голубки, наші себе спасибі вам. От вам, значить, це, значить, на проїзд, на прожитло, і приїжджайте ще. Нормально. Тобто тренд запущений, думаю, що він буде розвиватися. Тобто я не переконаний, тому що я бачу, що в Україні достатньо скептично поставились до цієї історії. По-перше, де ця Європа, де ми в нашій біді, тут прірва між нами, не говоря географічно, а емоційно. По-друге, що такого роду речі затівалися там, в тій самій Німеччині, пробували запустити дії у Сполучених Штатах, але не пролазить. Бо це значить, що напише якийсь там Більд, там, чи якась інша газета, чи Автонпост, воно там поки дойде, поки перекладуть. Потім починається обговорення, що переклали, що не переклали. Коротше, затухає сигнал. Ну, я б не погодилася, що затухає. Бо їздили окремі люди. А перший раз поїхав десант. От. Перший раз. І це от оце такий мультиканальний вплив. Він, безумовно, це оригінальний підхід. Я би сказав, що це приблизно та історія, як з атаками шахедів зміною тактики. Якщо раніше вони летіли одними зграями на якесь одне місто чи один об'єкт, то зараз вони розділяються по одному, по два, на різні напрямки маневрують. Оце точно та сама тактика. Тобто ці люди, але всі вони знаходяться якби в одному просторі смисловому, звідки їх випустили. Але тут цікаво, тому що перед цим була хвиля, яку хороші росіяни розганяли з дискредитації українців, що от ви там українці не слухаєте, там є маргінальна частина, яка сійшла з ума, і вони могли сійти з ума, в них війна і так далі. Але є хороші українці, які люблять хороших росіян. Це було, я пам'ятаю цей період, але це було і в 14-му році. Повторюсь, ми зараз переживаємо абсолютно всі ті самі фази, вони є закономірні з наукової точки зору. Тільки тоді це було в невеличкому масштабі, нам здавалося, що тоді це була велика трагедія. Зараз вона гігантська. Але всі ті кейси, вони достеменно точно повторюються. І оця от історія відносно того, що є ж там, от всі там, значить, кліка, значить, Путіна, кооператив Озеро, то вони все самостійно. А Росія, вона ж така, знаєте, оце. Це на початку Другої світової Вермахт та Червона армія зробили однакові когнітивні помилки. Вермахт готував інформаційні операції по відношенню до Червоної армії, базуючись на білогвардійцях, яким розказували про Буніна, Товстого, значить, Достоєвського і про руського крестьянина, якого не пам'ятають гражданської війни. Його вже не було. Він зник, його знищили. І з'явилося в чому колгоспи і вся ця якби червона швальця. А Червона армія робила листівки в 41-му році, коли закликала
німецьких пролетарів, значить, повернути штики проти буржуїв і капіталістів, які буржуї капіталісти. Ми ж 20 років живуть до достатку, значить, Німеччина якби там піднялась з колін. Не все класно, бо про що вони пишуть. І це були такі смішні, ну трагічні, але смішні помилки. Потім вони змінили радикально. Ніхто не працювало. В цьому сенсі росіяни наступали на ті самі граблі, і ми на ті самі граблі наступаємо. Що є якісь там росіяни, якісь ті росіяни, про які ми говоримо, вони живуть 100 років тому, приблизно, плюс-мінус. Там був короткий період косплея європейської культури і літератури, який там, по суті діла, закінчився там на початку ХХ століття. З більшовицької революції, філософським пароходом, коли всіх решту нафік вислали, а решту повбивали, і все. І це ті люди, з якими можна було говорити. Так, але що зараз бачить Захід? Заходу кілька місяців до цього розказували, що всі українці якісь там психовані і так далі, тому що в них війна. І от до них на підготовлений ґрунт проїжджає десант якихось нормальних українців, які знаходять діалог. Ми сильно переоцінюємо взагалі увагу Заходу до України зараз. Інтерес і увага – це різні речі. І потім західні люди, які виховані були із західної цивілізації, яка поставлена протестантській етиці, в основі поведінки є принцип вигоди або конкретного результату, що би що. І для них півтора роки війни – це багато. І вони якби вже там, війна. Да, якби це було півтора роки тому, такий умовний десант приїхав, або росіяни би, чи хто там це затіяє, починав із цього, це мало би ефект і вплив, безумовно. А зараз, тобто це все одно певний сегмент. Як проба з цими безпілотниками, це теж проба така. Подивляться, як воно працює, чи спрацює. Тому що обратка від конференції в Тарту, вона повинна в щось вилитися. Наступну конференцію. Хтось за це платить, хтось покриває якісь кошти, якісь фонди, напевно. Так не хроудшоу, як каже сам Арестович. Так у нас ці наративи просовуються на десятки років. І у нас так, значить, два фонди німецьких працюють, на ультралібералів в Україні, а два на ультраконсерваторів. При Меркель точно так було, зараз не знаю. І одна частина там за хороших русських, за завідування в СССР на ці ж самі гроші. Під претекстом того, що свобода думки, свобода. Потім всі ці персонажі, які були представниками, речниками, споживачами цих грантівських грошей, тепер вони в ДНР, ЛНР всі, демократи. І навпаки. Тому я не переконаний, що це дасть зараз великий результат, тому що таймінг порушений, ефективності цього. Дивлячись, на яку аудиторію ми про результат? На українську – ні, але на західну. Але сам по собі вплив на аудиторію нічого не дає. Це теж когнітивне спотворення. Якщо від того, що я споживаю російський продукт інформаційний, отруйний, в мене зіпсується настрій, то крім мого настрою це більше ні на що не впливає. І все. Але якщо я посадова особа, якщо я приймаю рішення, і в цей момент мені щось заходить в голову, яка ж ця інформаційна куля, да, я можу зробити помилку, то треба розрізняти. Але це сфера психологічних операцій. Вона працює тонше і більш адресно. Ми її фактично не бачимо. А яка ціль тоді цього відбілювання, як інформаційної операції? Збільшення довіри до джерела. Якщо ви відбілюєте джерело по достовірних підходах чи достовірних поясненнях, то наступний вкид, який може бути фальшивим, ви сприймаєте як верифікований. Якби пароль, і логін співпадають, нормально, ви ж це діло споживаєте. Перше ж було нормально, і це як у всякому товарі, який починає виходити на ринок. Перші партії завжди дуже якісні, а далі вже починається під цією вивіскою і бодяження, і розбавлення, і фальсифікати, що завгодно. Вони не зовсім відбірюють хороших росіян, вони відбірюють хороших себе. І це, в принципі, завжди основа мотивації людської діяльності. Люди відбілюють самих себе. Якщо у них є або сумнів відносно власної чистоти, або середовище, в якому вони працювали досі, воно вже їм не дуже довіряє. Є потреба в підвищенні ставок. Розумні люди часто бувають цинічні. Бо їм, це русські, не русські, там, завтра когось іншого. Це не суть важливо. Головне, щоб вони самі, вони класні. Ми розумні, ми цікаві, і ми навіть розумніші за хороших русських. І іноді це правда. Це політичний хід, треба так це розглядати. В ньому, безумовно, є елементи, які можуть означати інформаційні впливи, які завжди мають такий sustainable ефект, з'єднаний. Знаєте, при масштабних операціях не буває якогось одного такого оператора, який оце взяв, зібрав можливості, гроші, інструмент, тратить. Це, да, за часів КГБ це було. Це мільярди грошей. Да, Росія багато країн і тратить на це. Але справа не в затратниці, справа в ефекті. Коли ви організовуєте операцію таким чином, що в ній і операція під чужим прапором, вже не скасовував. Коли ви це робите таким чином, що це взагалі на нас там нет,
От, а воно якось само, і це хороше, люди доброї волі, там ООН. Ну, так, воно так і виглядає, тому що зараз виглядає, що Арестович і компанія, вони нарощують собі дивіденди ну, політичні. Дивіться, ну, ми приділяємо стільки уваги цим прекрасним людям, що ну, реально... Що ми їх тяремо, так. Нам вже гроші повинні за це. Так. Інформація – це монетизація. І вони прекрасно це розуміють. І оце, власне, є головна ціль. Тобто, ну, це Клінтон, здається, казав, що ну, все ж справа в грошах. Ви дивіться значить, на результат. Ну, є практичний результат – це бабло. Ну, тут чітко, як на мене, прослідковується, що одні отримують політичні дивіденди, якщо ми говоримо про те, як це інформаційна операція по він-віну роботи. І той же Гордон монетизує їх, і той же Арестович їх монетизує, і так далі. Далі він-він з росіянами, вони наші українці, легалізують їх на Заході, і далі вони просувають, відповідно, потрібні Росії тези про примирення, про не таких українців, і так далі. Нам треба теж правильно розуміти західні підходи. Теза про хороших русських не самі русські придумали. Це західний наратив. Він для них зручний і колишній, і зрозумілий. Він у них вже проходив десь багато разів, там 100 років, починаючи від Громадянської війни, от ж білий, це ж, ну, типу ж хороший русський. Там потім ще були якісь, потім ще якісь, це політемігранти. Вони до них звикли. Тобто вони передбачають, що там їх там є X людей. Вони не розуміють і не можуть зрозуміти, що складається сучасна російська ментальність в принципі. Але, на жаль, я би сказав, що їхні проблеми, це наші проблеми. Але у них є гроші і можливості вплив. Вони платять за міф, в який втягують, намагаються втягнути нас. Українці в цілому не втягуються, але є окремі люди, які розуміють, так тут же от, ну... Як в цьому процесі простому українцю не стати корисним ідіотом інформаційної операції? Отак, як ми знали, це для цього з гумором, трошки з іронією. Тому що все це надування щік, воно, ну, як у дітей, воно закінчується гучним звуком, який нагадує інший відомий звук. Тому ну, є люди, які так поводяться. Вони фізичних збитків і політичних збитків насправді не завдають. Це така імітація.